Зараз кожен старостинський округ нашої громади ставить собі за мету обов'язково допомагати Збройним силам України. Сьогодні ми у Маслівці, де саме на одному із харчоблоків печуть смаколики для бійців. Як повідомив нам староста Маслівського старостинського округу Микола Клименко, жителі села з перших днів війни активно включилися в волонтерську роботу. Кожен намагається допомогти нашим бійцям. Наша Маслівка, наша громада, наші люди, всіх турбує війна, як і всю Україну. З перших днів війни село включилося, активні люди, добровольці. Включилися в допомогу Збройним силам України. Біда, велика біда в нашій державі. І ми не стоїмо осторонь. Допомагаємо всім, чим можна. І продуктами, збором, і сітки плели, і доставка інших гуманітарних грузів, і словом добрим. Дуже багато наших хлопців, наших жителів знаходяться в Збройних силах України. Зрозуміло, що ми за них переживаємо, допомагаємо їхнім родинам. І всі працюємо на загальну перемогу нашої України. Коли ми зайшли в харчоблок, то відразу ж відчулося, що робота налагоджена, кипить. Кожен на своєму місці робить необхідне. А ще привернуло увагу те, що смаколики для бійців готували не тільки працівники їдальні, а й викладачі коледжу. Кожен на своєму місці – ми наближаємо перемогу. Хочемо, щоб нашим хлопцям було смачно, щоб вони були у теплі і щоб максимально відчували нашу любов, нашу підтримку. А ще будуть пиріжечки? Пиріжечки в нас із маком, і з яблуками, і з любов'ю. Це найголовніше. Що для вас є от заняття цією справою? Можливість допомогти. Допомогти, де тільки можемо, допомагаємо. Чим можемо? Віримо в перемогу. Віримо в хлопців, дякуємо їм за те, що вони відстоюють нас. Ми в тилу робимо все для того, щоб перемогти. А що для вас є те, що ви сьогодні на такому робочому місці? Ну, хлопці у нас мають свій фронт. Вони там воюють, захищають, боронять нашу державу. А у нас свій фронт. Допомагаємо, робимо їм міцний тил. Стараємося долучитися, забезпечити їм всім, щоб вони там могли спокійно боронити нас і відбивати нашу Україну. І буде наша перемога. Скажіть, будь ласка, от зараз ви біля таких смаколиків, чому ви сьогодні займаєтесь цією справою? Тому що я хочу якусь частинку вкласти в перемогу, для того, щоб хлопцям це якось допомогло. І вкладаємо в цю справу свою любов і свою душу. Скажіть, будь ласка, що ви відчуваєте, коли сьогодні працюєте тут? Відчуваю тривогу взагалі-то, тому що переживаєш за кожну людину, яка знаходиться там, на бойових діях. І в кожного з нас, мабуть, є там син, чоловік, взагалі з родини хтось є там. Через то хочеться хоч щось вложити, хоч таким чином допомогти, ну хоч чуть-чуть, щоб вони відчули нашу підтримку. Завжди підтримує свій колектив Маслівського фахового аграрного коледжу його керівник, директор Наталія Пахович. Справа в тому, що не тільки працівники їдальні, а тут і заступник директора, і колеги мої викладачі, і персонал наш допоміжний. Тому ми всі зараз стали на допомогу. Ми з першого дня працюємо на армію, на нашу, на Збройні сили, допомагаємо і рухаємось до перемоги. Звичайно, мир настане тільки тоді, коли буде наша перемога. Тому ми цьому максимально стараємося сприяти і, звичайно, кожен на своєму місці доторкнутися до того, зробити все від нього залежне для того, щоб наша перемога була швидшою, пришвидшити її. Наталія Маріковна, ну, звичайно, що це не перший раз працюю тут, у солодкому цеху, будемо називати. І чим ще сьогодні опікується колектив і викладачів, і студентів?
Ну, перш за все, на першому місці це, звичайно, в нас і завжди в думці, і в серці це є те, що робимо ми всі. Ми спостерігаємо і бачимо, що робиться, ми знаємо, ми в курсі справи, яка біда у нас по всій країні, жодного місця немає безпечного зараз, і тому ми максимально стараємося убезпечити наших працівників, убезпечити, перш за все, наших студентів, наших вступників, тому що ми за це несемо безпосередню відповідальність. А разом з тим ми стараємося допомагати і Збройним силам, і людям, які потребують максимально цієї допомоги, цієї опіки, оцього доброго, теплого серця, яке обійме ту людину, яка зараз дуже вражена, дуже вона пострадала від цієї агресії. Ну, а так як ми працюємо з дітьми, то, звичайно, наш обов'язок, в першу чергу, обійняти цих дітей. Обійняти і зберегти їх, максимально заспокоїти, якщо це можливо, і допомогти в той час зорієнтуватися в професії, зорієнтуватися в житті. Тому що ми вітали минулий тиждень наших випускників, зараз ми вже зустрічаємо наших вступників. Життя йде, життя продовжується. Україна є, була і буде Україна. Тому слава Україні!